Світланка на Буковині не закінчується. Веселих учасників цього дійства часом на вулицях нашого міста можна побачити й нині. І привід для цього є. Тепер Маланка має свій гімн. Написав його шоумен, автор та виконавець власних композицій Микола Задора. На презентації пісні, присвяченій Буковинській Маланці, побувала Юлія Задорожняк. Вона й розповість подробиці. Всіх прохожих повз Центр культури «Вернісаж» 17 лютого зустрічало це харизматичне подружжя. Звідки ці двоє, хто вони і що тут забули, не кажуть. Ми вам не будемо признаватися, а ліпше заходьте і все побачите. Гай-гай! А всередині презентація гімну Буковинської Маланки. Виконавці пісні розповідають, все найкраще робиться спонтанно, тому і записом композиції не зволікали. 3 дні до Маланки, каже Аня, їдемо записуватись. Коли таке велике свято відбувається в Чернівцях, скласти спеціальний сценарій неможливо. Доктор історичних наук Георгій Кожелянко розповідає, незважаючи на те, що Маланка в Чернівцях проводиться з великим ажіотажем, все-таки ми ще багато не знаємо про коріння цього свята. Як співається у маланочній пісні? Що Маланка, капістрянка, ноги у Дністрі мила, тонкий фартух замочила. Тобто ми бачимо, що навіть та основна пісня маланочна показує, що це було десь весною. Окрім кліпу, присвяченого Маланці, музиканти презентували також і альбом. Називаю альбом фрешовим із-за того, що багато в ньому такого лимонного соку, знаєте, він дуже задорний. Співували музикантам юні артисти, горішні шарівецькі печерички, з якими гурт познайомився під час зйомок кліпу Ріо-де-Жанейро в Чернівцях. Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.